Вітаю всіх, з вами я, Надія Васіна та Надя Васіна Шоу. Та нагадаю, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі під час тренувань. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. І подяка нашим захисникам, і наша чарівна захисниця прямо напроти мене зараз сидить Олена Риш, з позивним Риш, бойова медикиня і штурмовик 47-ї бригади. Так, так. Вау. Так. Слухай, я, по-перше, одразу перед історією розкажу всім, що ми мали з тобою робити ефір тиждень тому, трішечки більше. Більше. Але ми з тобою домовились, і ти пропала зі зв'язку. Коротше, ми тут всі сидимо, щоб ти розуміла. Так, Олена пропала. Значить так, вона ж бойова медикиня, так, вона на фронті, таке буває, вони виїхали на завдання. Все хорошо. Через 5 хвилин. Ну що, відповіла? Олена відписала? А що вона? А вона не прийде? О, Боже мой, а що там? І знаєш, ми розуміємо, що це війна, що це нормальна історія, що ви пропадаєте зі зв'язку, що ви не можете з телефоном бігати по позиціях, по траншеях і відписувати, але емоційно переживання. От ти сьогодні прийшла, всі обіймають тебе, тому що всі реально чекали і переживали за тебе, в твоєму обличчі, за кожного твого побратима і всіх інших. Так що просто уклін в ноги, дякую тобі. Дякую. Та мені шкода, що тоді так вийшло. Я справді зникла, не попередивши, дуже так різко, тому що прийшов наказ, і ми вимушені були рухатись, працювати. І скільки там, 5-6 днів я була без зв'язку взагалі, тому ми насправді ходимо з телефонами, але в тих телефонах немає зв'язку, та ніякого від слова зовсім. Це не цей телефон, це, я ходжу особисто з бойовим телефоном, він там для конкретних задач, але точно там немає зв'язку. Слухай, ці бойові телефони, я і забула, як вони називаються, але вони такі важкі, що, в принципі, якщо що, в ближньому бою можна... Більшості моїх побратимів, так, саме ця модель. У мене інша. У мене тонкий Samsung, він невеликий, але він виконує те, що мені потрібно. Слухай, як часто от бувають такі ситуації, що сидиш, опа, наказ, ви зібрались і через годину десь вже... У всіх по-різному. Буває таке, що на якомусь короткому проміжку часу може бути часто, буває, що за півроку не жодної такої історії. Тому що в цілому наш командир завжди нас вчить, що ми маємо бути готові к будь-яким ситуаціям. Тому, наприклад, я як дівчина в своїй групі виділяюсь по кількості речей, які зі мною на передовій. Їх завжди набагато більше, ніж у хлопців. Та. І не дивлячись на те, що їх багато, я завжди намагаюся все складати постійно так, що якщо вдруг що, воно вже в мене десь в сумці, в конкретному місці або в рюкзакові, щоб як можна менше це зайняло часу пакуватися. Тим саме нічого не виходить. Півтора року у мене там є, я там знаю, що ми будемо от цей раз, ми виїжджали, я дізналася там після обіду про це, що ми виїжджаємо на Київ, і потрібно зібрати всі, абсолютно всі речі, тому що з сектору ми виходимо. І я, вечір збиралась, потім ранок збиралась. Дівчинка. І кожен раз мені там командир запитує: Олен, скільки часу потрібно? І він на мене орієнтується. Я така: я готова. Він такий: добре. Тобто враховують чоловіки, все ж таки враховують жіночі потреби, навіть на фронті. Так, я вже перестала на це звертати уваги, про те, що постійні такі шуточки про те, що скільки речей. Я вже вжимаюсь. А потім починається. Я там приїжджаю на передову, у мене там конкретно там 3 рюкзака чи 4 і баул. Чому 3-4? Бо я бойовий медик, і у мене є 2 рюкзака, це які конкретно по медицині, да, там зв'язані. А ще є там мої звичайні 2 рюкзака. І баул, і там і ще амуніція окремо. І такі: це вже багато. Так, це вже багато, я погоджуюсь. А потім починається, щось там прислали, щось, якусь передачку, якусь сумку, якусь ще щось. І воно так розростається. Ну, слава Богу. І ти вже півкімнати так собі підзабрала, дай хлопчики десь там. Я дуже обережно це роблю, тому... Окупант! Трошки є. Командир каже: Олена вже свої місця обозначає. Знаєш, там поклала, все. Оце її територія. Ми сміємося. За півтора року ми вже дуже добре один одного знаємо. І знаємо, де можна пошуткувати, так, щоб не образити, і де
насправді є над чим, ну, де покращувати себе. Тому все нормально. Але така реальність, та, приходиться з речами. Це у всіх такі травли, у всіх військових. Коли не подивишся, їде машина, забита повністю, там, зверху, знизу. Я така, о, це ми не одні такі, вони такі самі їдуть. Слухай, а якщо повертатися до того бойового виїзду, ти можеш щось про нього розказати? Ну, ми працюємо на Донецькому напрямку. Так багато конкретики не розповідати я не можу. Тим саме, що я можу сказати, це достатньо така важка робота, дуже небезпечна. Ти штурмовик. Я штурмовик, але ми виконуємо задачі різні. Не дивлячись на те, що я, в мене є 100%, ну, тобто, я бойовий, я, верніше, не так, я як бойова одиниця, я боєць. В першу чергу я стрілець, я вчуся 100% так само, як всі мої побратими. Далі в мене є окрема додаткова моя місія – бути бойовим медиком. Тобто я разом з хлопцями своїми ходжу на передову, на першу лінію, де ми би не бували, я завжди разом з ними. От на останню операцію я не виходила, вона була короткою, я не виходила, тому що в мене вже був стан важкий по здоров'ю. Тобто в мій останній вихід, я підчепила ковід, при тому, що я думаю, що я підчепила його перед виходом туди. Там 5 днів мене жорстко штормило, але я ще трималася на адреналіні. Коли я вийшла, то мене просто хвороба прямо так щелчком пальця поклала в ліжко. І я спочатку думала, що це там грип, ангіна, потім простуда, потім ще щось, а потім я зрозуміла, що щось дуже схоже на ковід. І то мені сказали, а ти здай на ковід. Я здала на антитіла і виявилося, що так, я підчепила десь ковід. Тому по стану здоров'я я на останню операцію свою не ходила. А так, в принципі, на всі операції, куди ми ходимо разом. І я йду з рюкзаком або з сумкою бойового медика завжди, ну, враховуючи там, скільки людей разом з нами. Якщо 6 – це одна історія, якщо 4 – це менше, якщо там цілий взвод, то це більше, це там великий рюкзак беру. Тому та операція була, нас було 7, я просто згадую, скільки нас було, 7, і ми 5 днів працювали, ну і важко вийшли, виходили, але вийшли. Все от добре. Коли ви кажете важко, угу, ми розуміємо, знов таки, ми... Наше важко, ваше важко. Отож, знаєш, ми та розуміємо, дивлячись фільмів, чи десь дивлячись відносно біля вас, угу, чуючи, що щось відбувається, але ми не розуміємо, як насправді це. А це ж, ми розуміємо, і російське м'ясо біжить. І десь сидить, і десь якісь то снайпери, і пташки на Донбас приїжджаєш, там вже просто як аеропорт, все це літає. І зрозуміло, що у вас є і підтримка, і вакбагі, і також наші снайпери, якісь, ну це все зрозуміло, але насправді, от як зсередини це все? Все прораховуєш? Розумієш, хто тебе може підстрахувати, хто тебе прикриває, де тебе прикривають? Все інше чітко лежить на тобі. Відповідальність за твоє життя лежить на тобі. Тому наша група завжди глобально продумує все, особливо це, що стосується входу і виходу. Ну, якщо запитати будь-яких військових, то в більшості всі скажуть, що саме важке, навіть не так, як вести бій десь там, або тримати позиції десь там, як вхід і вихід. Тобто війти і вийти з якоїсь позиції – саме найважче. В нашому випадку та сама історія. Тобто бути там на точці, де ми працюємо, не так страшно, страшно я маю на увазі, не так ризиково, як саме вхід і вихід. Тому що ти мішень яка рухається. Так, абсолютно. І тому всі ці моменти ми от просто сідаємо і чітко проговорюємо, хто що робить, хто коли йде, хто як іде, хто де йде, хто що. Ну, абсолютно. Самі великі ризики в нашому випадку, там, де ми працюємо, зрозуміло, що це і в ПІВІ. Це в першу чергу, тому що саме вони полюють прямо от на конкретну людину, яка рухається по території. Це мавіки з кідами і FPV, а далі пішла все більш глобальне. Тобто це артилерія, це міномети, і ну, полюють в прямому сенсі слова. Це полювання, яке можна собі уявити. І, ну, от, наприклад, ми знаємо, що кожна 5 там, хвилин вилітає FPV, прилітає плюс-мінус
мінус десь на нашій розвідка території. Розвідка вам дає інформацію? Нам дають самі інформацію, ми чуємо їх, ми знаємо, що вони десь літають. І ми починаємо працювати там, вираховувати і шукати дири, і вони справді є, по часу, де там 5-10 хвилин, так, 5-10 да? хвилин у нас є на те, щоб переміститися з одного місця на інше. Я колись напишу про це допис, і не один, я про це багато думаю, про те, що для людини з цивільного життя означає 200 метрів. А що для людини з цивільного життя означає 3 хвилини? Я уявляю. І що ці параметри означають для людини з військового, ну, от з передової прям. Як один кілометр можна йти декілька годин? Це просто, ну, дуже кардинальні речі, тут дуже різні. І от ми тому все це враховуємо і дуже уважно все це прописуємо, і це лежить відповідальність на нас. Олена Реш, бойова медикиня, штурмовик. Напроти мене чарівна дівчина. Слухай, ми говорили до перерви про те, що для мирного населення 200 метрів – це одно, а для бойового медика, штурмовика, неважливо, військового в секторі – це взагалі інше. Так. Скажи мені, будь ласка, от знов таки, ми бачимо фільми. Ну, фільми – це фільми, зрозуміло. Угу. Хоча б щось є схоже тим, що відбувається на фронті. Тому що, знов таки, знаєш, приходиш там, я ніколи не любила ці бойовики, там, де хтось біжить, однією рукою стріляє, второю там вже перезаряджає кабуру, той теж стріляє, потім якийсь то сальто, тут же тампонада якась, ну, в общем, коротше, все це. І ти думаєш, боже, ну, хоча б трішечки реалій треба ж додати, окрім вибухів, крові і всього цього. Мені здається, що всі фільми, які ми дивилися в рамках, ну, в першу чергу, це ж іноземні фільми, вони взагалі про інше. Ну, от я ніколи не порівнювала, ти зараз задала мені це запитання, я намагаюся в голові все це якось прокрутити. І знаєш, чому я не порівнювала? Тому що це дуже про різні речі. Ну, тобто, я ж не порівнюю фронт з там, першим коханням. Або ще з чимось. Тому що воно не має ніякого відношення одного до одного. Так і тут. Я ніколи не порівнювала їх з фільмами якимись, тому що це не має відношення до один до одного від слова зовсім. Ну, це зовсім інша історія. І я не бачила, якщо чесно, фільмів, які би були про схожі події, які відбуваються у нас. Ну, хіба що я можу виділити, давай так, я би виділила один фільм. Про снайпера? Ні, не про снайпера, це наш український, та, про білого ворона ти маєш на увазі. Ні, я би виділила на Західному фронті «Без змін». А-а-а. Це останній фільм, який вийшов в 22-му році. Угу. Та. Я би виділила, що він не має схожості з точки зору якихось військових моментів, тому що то Перша світова, а це сьогодні, та, це дуже різні глобальні речі. Тим саме я 2,5 години, не пам'ятаю, скільки там цей фільм іде, я сиділа, дивилася і розуміла, як багато досі схожих моментів є в нашому житті. Про командування, про те, як ми можемо пройти війну, а потім загинути на пустому місці. І про дуже-дуже багато різних речей, як обманюють тих молодих, яких там заманювали, пам'ятаєш, на старті цього фільму, там, да, такі заряжені, молоді, такі, а я там служити, а потім так, о Боже. Або як багато приділяє людина символізму. Якщо ти дивилася цей фільм, там ці молоді хлопці, вони хустинка була така від дівчини одної. І вони її в цю хустинку і нюхали, і передавали один одному. І навіть в кінці, коли цей головний герой загине, і він сидить ось так, ну, з посунутою головою, і хлопчик якийсь зрізає їм оці такі жетони, і він знайшов цю хустинку і пов'язав собі на шию. Це про цей символізм, що ми завжди хочемо щось, щоб нас тримало. Да? Тому от цього на війні дуже багато. У мене цього дуже багато. Тобто я дуже символічна. А можеш розказати? Для мене дуже багато, я віруюча, але не релігійна.
Це не про якусь релігію, це про віру. Віру в мій всесвіт, віру про те, що я не просто так тут. І тому я вірю в енергію. Енергія – найпотужніше, що є для мене. І все, що висить у мене на руках, все, що висить у мене на шиї, ну, не все, там ще є два, що зараз висить. Коротше, дві речі, які висять в готелі, вони від інших людей. Це люди, які дарують мені щось або транслюють мені щось. І це для них важливо. Вони передають, наприклад, от цей маленький браслетик. Мені подарувала підписниця, я в житті не згадаю, як її звати. Я не пам'ятаю ні її ім'я, не пам'ятаю вона з Фейсбука чи з Інстаграма. Тим самим я пам'ятаю, що вона сказала, що всі ці різдвяні свята, які там у нас в минулому році, там католицька і християнська, вона дуже близько була, і вона там їздила по всяким дуже важливим таким релігійним місцям. І от вона їздила з цим браслетом спеціально з думкою про мене, щоб от набиралася енергії там для мене. Я його не знімаю. От неважливо, що я вірю чи не вірю в релігію. Важливо, що ця людина вірить і транслює мені. І це про енергію, яка потім мене оберігає. Коли мої хлопці йдуть працювати, і я не поряд з ними, буває таке, що я на задачі знаходжуся в одному місці, вони йдуть там глибше. Я як медик залишаюсь десь там на відтяжці, не на підстраховці, а вони йдуть в глибину по якимось задачам. Я думками виключно розмовляю зі своїм всесвітом і прошу допомогти укрити куполом моїх хлопців, поки вони ну, роблять свою роботу. Коли ми разом, я завжди кажу про те, що мій всесвіт піклується про мене і про моїх побратимів, які поряд зараз зі мною. Це, може, хтось скаже, що це повна херня, і він має повне право на це. Тим саме я в це вірю, і мені цього достатньо. Що я вірю, що це є. Я вірю, що енергія моя береже мене і моїх побратимів. Я вірю, що моє звернення до душі нашого загиблого побратима, якого ми забирали і дуже довго не могли витягнути, тому що нас просто ну, там, сильно розносили мінометом. Я зверталася до його душі про те, що до його всесвіту, хоча ми не були ж знайомі вживу, але він з мого підрозділу, і ми ходили його забирати. І я зверталася до нього словами прохання, щоб він дозволив повернути його тіло до його родини. Тому що він вже в тому кращому світі, де він може бути, але тут є люди, які хочуть мати спокій, ну, які заслуговують на спокій, заслуговують, щоб поховати свою там дитину, чоловіка, я не знаю, його сім'ю. І от я зверталася до його душі, і щоб він допоміг моїм побратимам зробити цю роботу, повернути його тіло до його батьків. Нам вдалося це зробити. Я пам'ятаю твій пост якраз з маленького будиночка десь на фронті, там був хрест, а на стіні висів. Доволі такий красивий. Це не маленький будиночок, це дуже великий багатоповерхівка, а ми знаходимося серйозно? В подвалі. Це подвал. Так. І там був хрест. От, а скажи, от за ті півтора роки, раніше ти була? Віруюча? Віруюча, от в твоєму розумінні. Так. А на фронті воно посилилось? Так. Я більше в нього стала вірити. Є така, був момент, коли мене запитували підписники, як я не втратила надію. А я кажу про те, що я взагалі не користуюсь нею. От взагалі. Мати надію на будь-що – це мати відсоток або мати шанс, що вона не складеться, наша надія, да, моя надія на щось, на що завгодно. Я або вірю, або довіряю. Якщо я не вірю, то я закриваю цю сторінку. Я не йду, я не роблю, я туди не звертаюсь, я не думаю про це, бо я не вірю. Якщо я починаю сумніватися, я розбираюся, чому я сумніваюсь, а не вірю 100%. Знаходжу відповідь і знову повертаюся до того, що я або вірю, або довіряю. Слухай, от, наприклад, коли ви йдете на бойовуху, на бойове завдання, ти віриш? Я вірю. Довіряєш? Угу, угу.
Як часто буває таке, що ти просто не розумієш, куди ти йдеш? Ну, тобто в голові є розуміння, є план, але коли ви приходите, там ситуація значно гірша, ніж вона планувалась у вас. Це завжди так. Це майже завжди так. І ми до цього вже звикли. Перед виходом вся доступна інформація обробляється через комунікацію, через нашу комунікацію з командиром. Він нам все доводить, ми вивчаємо мапи, вивчаємо там логістику, все-все-все, що нам потрібно. Приходите, все інакше. Приходимо, а там все інакше. Так, і по місцю починаємо приймати рішення. І ми до цього звикли. Це вже така, тут немає чогось такого, ой... Surprise. Так, ми коли обговорюємо операцію свою, ми обговорюємо нашу задачу, наші плани, а потім після цього починаємо обговорювати, що якщо пішло щось не так. Є такі варіанти, такі, а якщо так, ми можемо тут підірватися, отут нас вб'ють, отут, якщо підіб'ють одного, то що робимо всі? Якщо двоє загинуло, або поранений, хто що робить? От ми максимально намагаємося це обговорити, тим самим навіть обговорюючи все це, все рівно може щось піти не по плану, і там працює, досвід, ну, вже у нас є якийсь свій досвід, нам не потрібно, щоб командир кожен наш крок давав нам команду. Тим саме, пункт номер два – це те, що нас рятує, що з нами постійно командир, і він дуже глибоко бачить всю ситуацію. Він ходить з вами. Звичайно, всі операції, на всіх моїх операціях я була разом з командиром. Так склалося. Саме з Олегом Сенцовим. Це емоційно допомагає? Дуже. Я ніколи не піду на операцію без свого командира. Я вже це прийняла рішення. Я не можу довіритись нікому, як я довіряю йому. Ну, це прям, не знаю, що має бути, щоб я погодилася піти на якусь операцію без нього. Поки ми працюємо в одній групі, поки ми працюємо разом, це буде виключно так. Ми працюємо завжди групою своєю. Туди може хтось додатися, хтось із нас може вийти, але це має бути одна така ціла група. І якісь різні операції, тому що ми знаємо один одного, ми довіряємо один одному. О, дивися, ти мене визначила на самому початку, як Олена Риш, там, штурмовік, так, це все правда, і ще бойова медикиня, так? Так і є. Я бойова медикиня. Я закінчила навчання в листопаді і в грудні, і отримала ВОЗ. Тим саме, у мене немає жодного досвіду, прям глобального, на посаді бойової медикині. Чому? Тому що у нас жодних поранень не було. Так, можна постукати, поплювати через плече, скільки завгодно. Я дуже вдячна Всесвіту, що так трапилося, тому що ми працюємо з розумом, ми працюємо дуже обережно і знаючи, що робити. Це не означає, що в нас не було втрат чи поранених в підрозділі. Просто там, де моя група працювала, там, де я працювала як медик, такого не було. З вами я, Надія Васіна, та партнер проєкту «Морщинська спорт». Правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі під час тренувань. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. Олена Риш, бойова медикиня, яка, слава Богу, ще не отримала досвіду надавання першої домедичної допомоги під час... Ні, у мене такий досвід є, просто я як бойова медикиня ще не працювала з таким досвідом. Слава Богу. І сподіваємось, не будеш. Слухай, розкажи взагалі, ти жінка, жінка на війні. Раніше, я пам'ятаю, хлопці постійно казали, так, дівчата там поруч гарно, там бумажки, все це чудово, але з нами на штурм не виходити, тому що і якось іноді по-різному, купа різних пояснень, чи то дівчата слабкіше, чи то заважають, чи то вони за них переживають. У тебе командир Олег Сенцов. Він пережив дуже багато за всі ці 10 років і війни, і полону, і, мабуть, катуванням, і чого тільки він не пережив. Зараз він, як командир, бойова одиниця, виходить зі своїми, з тобою, з побратимами на бойовуху, бойові завдання. Ти жінка, ну, і порівняти тебе з Сенцовим, ну, хлопчик не маленький. Він здоровий, так. Да. І ти теж не маленький, але маленька, на фоні нього прям крихітка. От наскільки вам складно чи не складно разом? Тому що Сенцов може двома руками просто витягнути мужиків за броніки, витягнути там, я не знаю, з бруду, з-під обстрілів. Тобі
Ну, я не зрозуміла запитання. Я з ним не конкурую з Олегом. У нас є побратим, який, мабуть, як по зросту половину Олега і по вазі половину Олега. Ну, я зараз утрирую, мабуть, але це Діма малий, він маленький. Слухай, в плані комунікації як командир чоловіка, я жінка, ти про це запитуєш? Про бойові завдання, коли ви вже там. Що зрозуміло, що Сінцов може зробити більше, тому що він просто сильний мужик. Угу. Ну, як мінімум, він просто мужик. Але вже. Нас група складається не тільки з мене і з Олега. Наша група складається ще з інших людей, з інших моїх побратимів. І кожен з нас по-різному, як і фізично складений, так і у кожного з нас різні задачі, так і різні знання. У нас є кулеметник, у нас є інженер, у нас є, наприклад, компасмен, людина, яка, ну, от, побратим, позивний в нього малий, який знає, розбирається ще, окрім там того, як іти, куди і що, і як, ну, він перший завжди йде. До нього ще є знання там працювати, як працювати з гранатометом, тому що він колись займав посаду до помічника гранатометника і тому подібне. У кожного з нас свої задачі. Тому, коли йде якась робота, ми завжди формуємо не так. Кожен має своє місце. Кожен займається своєю роботою. Іноді буває робота така, яку кожен робить кожен. Просто по колу. Там, да, там по черзі ми там робимо якусь свою роботу. А є робота, яка концентрується на конкретних задачах. Ну, там, наприклад, коли ми рухаємося по, ну, від точки до точки, да? Все, опять же, залежить там від кількості людей, але у нас є конкретна шахматна, ну, у кожного є своє місце. І є причина, чому саме так. Командир завжди стоїть в центрі, наприклад. Да? Я стою завжди біля командира, так як я бойовий медик. Якщо велика група, то це означає, що командир в центрі, я за ним. Якщо це маленька група, то значить я закриваю групу, тому що командир, потім за ним я, наприклад. І у цього є причина. Тобто ми кожен виконуємо свою задачу. Тому у мене, як у жінки, немає якоїсь... Я не можу сказати там, комусь легше, ніж мені. Нам всі однаково важко. Всім і психологічно, і морально, і фізично. Просто зрозуміло, що хтось більш витриваліший, хтось менш витриваліший. Наприклад, з останньої операції, от мого виходу, да, там просто мої групи ще були, я вже розповідала, без мене. Так от, ми коли виходили, я за ці 5 днів я зрозуміла, що в мене просто великий упадок сил. Я просто відчувала, що все, у мене, ну, у мене немає енергії. Тоді я думала, що це просто втома, що це стрес. І я попросилася з командиром, ми домовилися з ним, це вперше так було. Просто я відчувала, що треба це зробити. Я стала не четвертою, а третьою, а він закрив колонну. Що якщо вдруг би мені стало погано, якби я там впала або ще щось, він би міг мене підхватити. Да? Тому що в той момент я реально погано себе почувала. Це вперше за півтора року така історія була. І по навчанням, і по тренуванням, і по роботі я вперше попросила так. А, ну, бо це потрібно було для безпеки і моєї, і моєї групи. Та. Заводом, але в цілому неважливо. Командир каже, я йду перше, я йду перше. Командир каже, я йду останнє, я йду останнє. Поблажок нема для жінки? Немає. Ну, да, те, жодного разу не було такого, щоб... Я тобі більше скажу. Так складається, я тобі так складається, що от у нас є група, там, наприклад, 6, 8, 10 людей, да? От наша група, а треба 4. Ну, я завжди буду в цій групі. Чому? Тому що я медик. І тому, що я можу. Медик. Ну, тому що я точно можу. Єдиний раз, коли я не пішла, це прям остання операція, тому що я прям по здоров'ю, я просто розуміла, що в такому стані, в якому я знаходжусь, туди краще не йти. І я попросила, я була в списку, але я попросила і мене замінили на іншого побратима. Дивись, ти півтора року воюєш. Так. Непрості задачі. Ну, штурмовик, зрозуміло, це одна з найскладніших посад. Чому? Що в тобі змінилось? Тобто те життя, яке було раніше, і тепер життя, яке ти маєш на сьогоднішній день, ну, це взагалі просто інше. Це не порівняти, як і у багатьох дуже. Людей. Так, так. І, як ми говорили вже смішно, життя як сюр. Ще декілька днів тому арта,
сьогодні студія, всі тебе обіймають, ти посміхаєшся і крутезна зачіска. Що стало ось тригером, що ти сказала, так, все, я готова бути штурмовиком? Чи тебе записали штурмовики, чи ти сама пішла і сказала, я готова? Я поняття не мала, що я буду штурмовиком. Я знала, що я хочу бути на бойовій посаді, але я не знала, які саме існують. Ну, там, дівчинка. Хтось там бігає з якимось там кулеметом, можливо, гранатометом. На той момент я щось там собі таке собі уявляла. Я просто хотіла бути на бойовій посаді. Я точно розуміла, що тилова робота мені ну, не підходить для служби. І я прийшла, і в той момент, ну, перед тим, як я прийшла на службу, я собі в голові думала, це має щось, можливо, щось буде пов'язане там з зброєю, стрілкотньою, там, як стрілець. І, можливо, щось з медициною, бо, в принципі, мені підходить. Я добре вчусь, мені комфортно, я не боюсь крові, там, я згуртована для такої роботи. І так і вийшло. Я прийшла, мені кажуть, о, будеш стрільцем-санітаром. Стрілець, тире, флеш-санітар, все. Ідеально. Все склалося, як склалося. А потім виявилося, що це ще й штурмовий підрозділ. І Сінцов ще... Ну, Сінцов – це окрема історія про командира Сінцова, тому я вже розповідала дуже багато разів про те, що я поняття не мала, хто такий Олег Сінцов. Мені було все рівно, чи це був би Олег, чи був би хтось інший. Командир є командир, все, сказали і вперед. Ну, це зараз я розумію, що для мене це великий плюс, що так, в таку групу я потрапила, в такий підрозділ, в таку роту, до таких побратимів, до такого командира. Для мене це дуже велика честь, і я вдячна, що мій Всесвіт піклується про мене саме таким чином також. І по великому рахунку, це вже потім стало зрозуміло для мене, що таке взагалі штурмовік і які дії він робить. Ну, ти не пожаліла, що ти така, опа, я стрілець, бо тут треба йти в такі... Я тільки в якийсь момент зрозуміла, що мені дуже добре, як так хотіла сказати, дуже добре, звучить дивно. Я більше про життя, ніж про смерть. І рятувати життя мені комфортно. Я не боюсь, я знаю, що робити, вмію це робити, чим бігати і стріляти по людях. Хоча я також це комфортно роблю, ну, мені ок з цим. Ну, так ти сказала, по людям, по... Ну, по ворогам, так. Не хочу. Тут. Я теж не хочу, але хочеться. Так. Так хочеться, треба триматись. Тому я зрозуміла, що я більше про життя, ніж про смерть, і попросилася почати, ну, коротше, попросила у всього свого командування, і у Олега, і у інших командирів вищих, попросила враховувати моє бажання стати бойовим медикиню. І все, мене послали на навчання. Тобто нічого потім не змінилося. Я все так же бігаю, все так же ходжу, все так же стріляю, все так же роблю ту саму роботу. Єдине не змінилося, що я не стою тепер на початку групи, а я стою всередині. Бо до цього я стояла завжди... Добилась свого. Ні, я не стрімилася туди. Я стрімилася просто, знаєш, одна із моїх бачень стосовно нашого війська, ми маємо... У нас, я вважаю, що все ще це погано розвито. Ми маємо максимально враховувати, де би могла би бути людина корисна. Тому що, ну, якщо у людини немає ніяких якостей для того, щоб бути гранатометником, то давати йому гранатомет – це погана думка. А якщо в нього є на це скіли, бажання, вміння, йому це подобається, то це точно має бути саме так, а не ставити його водієм. І навпаки. Тобто, розумієш? Тому в моєму випадку мені комфортно і там, і стрільцем, і медиком, і я на своєму місці. Забери у мене зараз це і постав мене там, не знаю, ну, якусь штабну роботу робити в якомусь підрозділі. Без мого бажання. Ну, я там від скуки загнусь. Слухай, а от топ-5 якостей, якими має володіти жінка-воїн? Прям 5? Ну, давай, основні. Ну, давай твої основні. От, наприклад, я кажу все, я йду до тебе. Ти така, ні, тому що у тебе мінус по тому, по тому, по тому. Стресостійкість, вона не тільки про війну, а й про побут.
дуже важливо розуміти, що військовослужбовці живуть в іншому світі стосовно побуту. І коли дівчині важко приймати відсутність гарячої води, чистого унітазу, взагалі наявність унітазу, то явно їй не місце на бойовій посаді. Тобто і стресостійкість в цілому всього, що відбувається навколо. Звичайно, це фізична підготовка. Як би там не було, яка би посада не була, аби фізична підготовка дуже важлива, тому що ми багато ходимо, багато бігаємо, встаємо, сідаємо, встаємо, багато носимо на собі важкого, і ну, треба дуже часто допомагати комусь. Неважливо, яка в тебе посада, чи ти гранатометник, кулеметник, ти медик, чи ще щось, тобі в якийсь момент приходиться когось тащити. Того, що на хтось собі був поранений. Та. Ну, не факт, що на собі, але там на ношах все рівно когось приходиться тащити. Тащити, затащувати, допомагати, знімати з нього броню. Ну, тобто якісь такі речі. Тому фізична підготовка – це дуже важливо. Це в цілому рятує наше життя. Тобто, наскільки ми фізично виносливі. Тобто, це буде пункт номер два. Звичайно, бути, ну, спробую зараз без образ когось сказати, дорослою людиною. Тобто, знаєш, от, особистістю. Коли не влаштовувати якісь істерики, образи, ще щось. Наприклад, мене дуже важко образити. Часто шуткують хлопці. Якщо вони переступають крок, ну, переступають межу, я просто або поглядом, або словом, навіть дуже коротким, можу дати їм зрозуміти, що цього не варто робити. І вони це дуже легко, дуже швидко це розуміють. І у всіх відпадає бажання якось мене образити чи зачепити. Не дивись так на мене зараз. Тобто просто у всіх відпадає бажання. Тому вміти постояти за себе, але тим самим приймати, ну там, ти знаєш, от це був пункт номер три, а я ще тобі скажу от ще один пункт. Мене дуже часто запитують про там фемінізм, про те, що ми бажаємо жінки бути на одному рівні з чоловіками. Да? Я кажу про те, що я не про рівність, тому що ми, ну дивись, гендерна рівність. Ну, я складена по-іншому, ніж чоловіку, я вже інша. Зато я можу робити багато роботи такої, як і чоловіки. Тому я про можливості однакові для всіх. Всього цього достатньо. Нам давати потрібно однакові можливості, а там далі вже як людина себе проявить. Я розумію, що ми не можемо з військовими говорити про втрати, ми не можемо називати її кількість. Але що ти можеш сказати з приводу ваших загинувших? Чи загалом? Угу. Мого побратима на руці є татуїровка, і на ній вибито дві дати. Для нас це найважчі дати. 17.06.23, коли я була поранена, і ми втратили багато своїх хлопців, і в цей день я втратила свого брата. І 19.10.23 року, коли ми втратили в один день дуже багато своїх друзів і своїх побратимів. Прямо в один момент. Найважче, що є на війні, це втрачати людей. Ці люди приходять в наше життя просто так щелчком пальця, вони з'являються навколо, і дуже часто це фантастичні люди. Це люди, які просто захоплюють серце, захоплюють мозок, собою, ними можна тільки захоплюватися і дякувати Всесвіту, що вони з'являються в нашому житті. Вони стають братами в прямому сенсі слова. От моя сім'я, яку очолює Олег Грунт, вони всі люди, яких я можу назвати своїми братами в прямому сенсі. От брат по, не по крові, а по тому, що всередині, та по серцю. І втрачати таких людей найважче. Тому це велика біль, і неможливо ніяк взагалі підготуватись до цього. Неможливо навчитися це приймати. Неможливо бути готовою, що з тобою це трапиться. Це просто є, воно приходить тоді, коли приходить, і все.
І ну, нас раз, воно... А як ти навчилась чи не навчилась це приймати? Я... Тому що кожен раз, коли, не дай Боже, щось трапляється, всі люди плачуть. Це горе, втратили так. людину. Але у вас, на превеликий жаль, на фронті... Їх багато. Так. Я проживаю всі емоції. Проживаєш, чи ти це навпаки собі забуваєш? Ні, в якому разі. Я проживаю, і я пройшла цей етап, коли я задавала собі запитання, чи можу я плакати серед своїх хлопців, перед своїми хлопцями, перед командирами. Мене командир обіймає, коли я ридаю. Він обіймає мене, і на своїй груді, на його груді я плачу, тому що ми хоронимо дуже близьку нам людину. І вони це приймають. Я собі це дозволяю. Я дозволяю от відчувати тут і зараз, і неважливо, у мене був досвід, коли я дізнавалася про загибель дуже близьких мені людей, будучи в Києві в метро, будучи в Києві в таксі. І як? І я просто ридала. Я просто ридала без зупинку. І прямо в таксі. Я кричала, мене зупинялась машина, я потім виходила, я продовжувала плакати. Тому що це емоції, які я відчуваю тут і зараз. І я не можу, і я не хочу собі це зажимати. Тому що я маю прожити це. Я завжди це проживаю від А до Я, ну настільки, наскільки я відчуваю. І потім намагаюся це відпускати і приймати. Приймати, що цієї людини більше немає. Тим саме, скоро буде рік, як загинув Діма, як загинув мій брат. Ну, він став мені братом. Людина, яка стала мені за півроку братом. Я досі не можу відчути, прийняти цього, знаєш, справжнього, що його немає. От вчора побратим поїхав до нього на кладовище. Я кажу йому, передаваємо від мене вітання, будь ласка. І він сказав, ну, потім передав вітання від тебе і від нас поклав квіти. І, ну, це так спокійно, ми знаємо, де він, ми знаємо, ми ходимо до нього, приїжджаємо в Житомир до нього. А тим самим, ну, таке відчуття, що начебто він десь поряд. Ну, немає такого розуміння, прям прийняття, що цієї людини більше немає. І отак от ми живемо. Так і живемо з пам'яттю в голові і в серці про конкретних цих людей. У нас загинуло 5 хлопців в нашому підрозділі, і 3 з них з нашого взводу, і вони близькі нам дуже. 2 з них дуже нам близькі, а 1 взагалі прям дуже мені близький. І ми сиділи недавно з побратимами з моєї сім'ї, і Воха каже, я не відчуваю, що вони загинули. А тому що ми не були поряд, коли це трапилося, і ми ще їх не поховали. Ну, там є причини, чому це так. Тобто ми ще їх не поховали. Я кажу, от коли ми їх проведемо, тоді ми почнемо відчувати. Зараз поки що, ну, начебто, ну, зараз подзвонимо, зустрінемо десь на каву. І тому не можна до цього бути готовим. Просто треба навчитися конкретно мені жити з цими конкретними емоціями, тому що всі люди живуть з цим по-різному і справляються з цим по-різному. А як так коротенько, якщо от ми, мирне населення, можемо допомогти, підтримати вас? Просто приїздимо до вас на фронт, просто посидіти, я не знаю, в умовних траншеях, де можна посидіти, там, принести так. щось, я не знаю. Дивіться, підтримка, вона в двох, ну, я би виділила 2 моменти. Да? Є якась з точки зору, там, підтримка донатами, підтримка смаколиками, підтримка фізично, десь приїжджають, да, там, туди до нас на фронт відвідують нас. Це одна історія. На бойовому полігоні. Так, і вона дуже така у всіх різна. А є друга підтримка з точки зору комунікації. І я завжди кажу однаково. Якщо ви хочете підтримати військового, це ваш знайомий, друг, колега, ваша близька людина, там, не знаю, дівчина, друг, ну, там, навіть друг, чоловік, брат, син, неважливо. І ви не знаєте, як його підтримати, але дуже хочете. І дуже часто так буває, що ці люди закриті емоційно. Ну так, ти можеш розказати це. Я всім кажу про те, що запитайте. Поставте людині запитання, як я можу тебе підтримати от сьогодні, прямо тут і зараз? Як ти би хотів, щоб я тебе підтримала? Багато що я можу? Я розумію. Треба... Але питання в тому, що чим більше цього страху буде, тим менше буде комунікації, тим менше буде налагоджених зв'язків. У мене вже не перший раз це піднімається тема. В Інстаграмі і в інших інтерв'ю я багато про це говорю. І вже є підписники, є друзі, які мені писали, потім, як зворотній зв'язок, що вони послухали мене,
пішли це зробили, і ситуація змінилася. З татом, з братом, з товаришем, з племінником, тому що вони могли послухати мене, ну, вони послухали мене і пішли запитали, як я можу тебе підтримати. Слухай, ми говорили ще про спорт, і багатьох спорт витягує стрес, емоції, викидання. І враховуючи те, що тобі приходиться тягати і носилки з пораненими бійцями, ти як бойова медикиня маєш на собі тягати по декілька рюкзаків в залежності від того, яка група виходить, а це все важке. Постійне бьорпі від прильотів, отльотів прибігати. Ти тренуєшся, і хлопці також тренуються. От є якесь тут таке перше правило тренувань, основне для тебе? Ну, правило тренувань прям таке основне, просто якісно робити те, що чому тебе вчать, і думати, постійно думати. Це номер один. А друге, я би навіть не про тренування це сказала, а в цілому те, що все, що ти описувала зараз, да, я тобі скажу, як є. Без води ми не виходимо нікуди. Ми можемо взяти менше їжі, але води обов'язково беремо більше. Першому моєму бою він був в окопах 12 годин, і більше половини, це був червень і дуже жарко, більше половини цього часу ми були без води. Безвоження дуже важке. Це мене дуже добре навчило. Ми дуже багато беремо з собою воду. Без води, якщо у тебе нема води, ти не можеш працювати. Це забирає в тебе сили дуже сильно. І от я з ким не спілкуюся, всі кажуть, я можу взяти не брати їжі, зато воду я маю взяти як можна більше. Ну так, да, це життя. Так, вода – це життя, це 100%. Слухай, у мене так багато питань і стільки багато слів подяки тобі, хлопцям, але ефір якось закінчився, він якось закінчився. Слухай, бережи себе, бережіть хлопців. Ми кожен день, багато людей бояться чомусь сказати подяку, сором якийсь там може є у чоловіків і у жінок. Але просто знаєте, моє оточення, телеканал, Радіо Київ, ми всі постійно щось беремо, постійно відносимо, привозимо, приїжджаємо, коли можна, хоч на бойові полігони, що хоч ще кудись, але просто, щоб вас обійняти, щоб ви знали, що ми живемо завдяки вашій роботі, завдяки твоїй роботі, завдяки Сінцову команді і всім сотням тисяч людей, які оберігають нашу країну. Так що дякую тобі, слава Україні. Героям слава. А це був проект Надія Васіна Шоу. З вами я, Надія Васіна, та партнер проекту Моршинська Спорт. Перше правило тренувань. Почуємося за тиждень.